В Олесі з Бахмута велика родина з 5 чоловік. І сьогодні вона отримала кілька продуктових пакетів немалого розміру в якості гуманітарної допомоги. Спочатку зареєструвалися як внутрішньо переміщені особи, тому що вимушені були і житло, і роботу покинути. Зареєструвались, довідок ще на той момент на руках не було. Дали у нас в ЦНАПі автозаводського району телефон гарячої лінії. Зателефонуватись було проблематично, але хто хоче, тот зателефонується. Нас всіх зареєстрували згідно паспортних даних, і співробітник або волонтер назначив число, день, коли нам прийти і забрати, щоб уникнути черг, уникнути непорозуміння. Зараз дівчата також об'яснили, по протяженні 10 днів можна отримати вторично, якщо вдруг ще тут залишимося. Ті родини вимушених переселенців, які проживають у Кременчуці вже 2-3 тижні, гуманітарну допомогу отримують вже вдруге. Ми побачили гарячу лінію, перший раз позвонили. Нам через некоторое время девочки перезвонили, предложили прийти, получили хороший набор продуктовий. Нам помогли, дали одеяло, подушки. Через 10 дней сказали, что мы можем повторно обратиться. Мы позвонили, повторно обратились. Хватило достаточно хорошо, там большое количество круп положено было, консервы положены, детское питание замечательно. Да. Ну и химия, конечно, тоже в полном объеме положена. Спасибо. У меня и двое детей. Для троих вполне достаточно. Да. Еще игрушки детские дали. Подзвонили на горячую линию, нас записали, назначили нам дату. Кажуть, що неможливо дозвонитися, але ми з першого разу додзвонилися і все отримали. Дякуємо вам велике. Люди гостинні, люди допомагають, багато речей нам дали. У мене двоє діток, 2 рочки та 10 рочок, так що дуже дякуємо вам. Скільки разів ви вже отримали саме продуктовий набір? Це другий раз. На 2 тижні вистачає. Дякуємо вам велике. Щодня кілька сотень переселенців отримують продуктові набори та інші необхідні речі у центрі видачі гуманітарної допомоги. Майже кожні 5 хвилин формується 10 пакетів харчів. Працюємо щоденно, без вихідних. Продуктових наборів в день формується близько 400. Працюємо швидко, злагоджено, десь 10 наборів, десь збираємо за 5 хвилин. Все дуже швидко виходить. Продуктові набори, в залежності від змісту, бувають 3 видів. Перший продуктовий набор – це для сім'ї з однієї особи. Другий продуктовий набір – це для сім'ї з 2 осіб. І третій продуктовий набір – це сім'я, яка складається з 3 і більше осіб. Продуктові набори формуються з тих продуктів, які є в наявності на складі. Асортимент продуктового кошика залежить від того, які саме продукти є в наявності на складі. Наглядно можемо подивитися, що входить в набір номер 1. Це вода, молоко, хлібці, сухі сніданки, консерва овочева, паштет, консерва рибна, консерва м'ясна, це томатна паста, яблука, макарони, печиво і буряк варений. До другого набору додатково входить ще один пакет вареного буряка, ще додатково крупа, яка є в наявності, і печиво вже не 150 грам, а 4. І до третього набору додатково ми бачимо, що входить джем, мука, цукор, сік, фруктова консерва входить, і круп кілограм, і макарон також кілограм, і сухі сніданки на 1 більше. Такі продуктові кошики – суттєва допомога для тих, хто реально постраждав від війни. Гуманітарна підтримка від кременчужан заощаджує сімейні бюджети переселенців на інші потреби. Я вважаю, що гарні і напівфабрикати, і діти будуть задоволені солодощами, і предмети побутового, тобто, скажімо так, якщо у нас вдома це дефіцитні товари, то тут ми його отримали в достатній кількості. А саме продукти? А саме продукти, я також вважаю, що, по-перше, вони енергетичні, тобто, скажімо так, це не, мають якусь силу в собі. І також зручні, взяв готовий, приготував, і діти вже будуть ситі. Я думаю, що дуже, дуже така доцільна гуманітарна допомога, враховуючи вікові особливості дітей. Мука є, молоко є, 5 консервів. Яблуки, то, що віжу, вода, вон мука, дитяча каша. Продуктового набору вистачає приблизно 7-10 днів. Спасибо, спасибо, звісно, що допомагаєте. А волонтери з команди працюючих на складі переконані, що разом вони роблять людям добро.
Для того, щоб отримати продуктовий набір чи засоби гігієни для осіб, які переселилися в зв'язку з воєнними діями, особи звертаються на телефон гарячої лінії гуманітарний Кременчук. Там їх записують, потім їм повідомляють про те, що їм зателефонують. І їм телефонують і говорять, коли прийти, в який день і в який час, з метою уникнення черг. Я так доволений, що люди бачать, що ми допомагаємо, дякують. Бувають і такі випадки, що люди приходять і плачуть. І це дуже страшно. А саме страшно бачити тих дітей, які приходять і невеселі, а ти приносиш іграшку, і в них очі сіяють, і ти бачиш, що це найкраще в світі, бачачи сіячі ці щасливі очі дитини. Так це приємно бачити. Ми знаємо, що людям ми добро робимо. Слава Україні! Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.